Директорка Хмельницької ДЮСШ номер 3 Олеся Закоренко розповідає, влаштували змагання не випадково. Цей фестиваль присвячений Дню фізичної культури і спорту, тому цього року ми вирішили спробувати провести саме такий захід з нашими вихованцями та їх батьками. Ну, надіємося, що наступного року буде більш масштабніший захід. Заступниця начальника управління молоді та спорту Хмельницької міської ради розповідає, що внесли корективи у програму через карантин. На цих змаганнях буде представлено декілька видів спорту, які культивуються саме в цій дитячо-юнацькій спортивній школі номер 3. Це тхеквондо ВТФ, це теніс, теніс настільний. Будуть проведені різні естафети, змагання. І дуже приємно саме те, що саме в цей день спортсмени будуть приймати участь разом зі своїми такими найпалкішими своїми вболівальниками, саме батьками, які дійсно завжди їх підтримують. Директорка спортивної школи Олеся Закуренко додає про кількість учасників фестивалю. Відділення тенісу, ну, приблизно чоловік 20-30, тому що тут у нас є обмеження, ми проводимо тільки у діток до 10 років. Відділення тхеквондо близько 10-15 чоловік, ну, і відділення тенісу приблизно так само. За словами старшої тренерки з тенісу ДЮСШ номер 3 Наталії Трембіцької, батьки до участі у фестивалі готувалися не один день. Наші батьки, як тільки почули, що буде такий захід, хтось вже 2 тижні, хтось 3 тижні, хтось 3 рази готувались, проводилися заняття. Страх був перед першим тренуванням, що щось не вийде. А зараз вже вони задоволені, тобто це вже азарт прокинувся. І ми пояснювали, що головне – це бути разом з дитиною. Неважливо, яке це буде місце зайняте. Батько Анастасії Іван Божок каже, що вперше бере участь у подібному заході. Для людини, яка не тренується, виходити на люди досить так лячно і трошечки відчуваєшся не по собі. Не хочеться, щоб, ну, хочеться дати дитині приклад, а от відчуваєш, що цього можеш не зробити, тому якось так трошечки не по собі зараз. Тренерка Наталія Трембіцька додає, за якими критеріями будуть визначатися переможці. Ми визначились, за якою системою ми граємо. Це олімпійська система, ми граємо 4 гейми. І, тобто, кожен подасть подачу, як це попробує подавати, як це приймати. За словами директорки Хмельницької ДЮСШ номер 3 Олесі Закуренко, захід проводять за усіма карантинними вимогами. При вході знаходиться медичний працівник, який вимірює температуру, попереджає всіх про масковий режим та дезінфікує руки. Також було проведено розмежування усіх видів спорту, аби уникнути великого скупчення людей. Валерій Ковальчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.